Доброго дня вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталі Якобсон, в ефірі денний випуск новин. Нове медичне обладнання отримали госпіталь інвалідів війни та одне з відділень міської лікарні номер 3, яке саме бачила Олена Міщенко. Сучасним рентген-апаратом похвалились у госпіталі інвалідів війни. Нове обладнання замінило старе та непрацююче. Це не то, що важливе, це проблема для госпіталя і для ветеранів нашої пільгової категорії хворих. Ця проблема була, мабуть, більше 10 років. Рентген-апарат, який був з 86-го року, він був скомплектований таким чином, що було в цьому рентген-комплексі дві стійки. Одна рентгенографічна, яка робить снімки, а друга рентгеноскопічна, яка дає можливість обстежувати внутрішні органи. До цього рентгеноскопію на місці не проводили. Як розповів начальник госпіталю, домовлялись з іншими лікарнями. Тепер, запевняє, все буде інакше. Придбання рентгенапарата – це дуже велика робота, яка в першу чергу зменшить навантаження на лікувальний заклад, покращить обслуговування ветеранів. І ми це зробили. Обладнання придбано за державні кошти. Сучасний комплекс поєднав собі дві функції – рентгенографію та рентгеноскопію. За словами медпрацівників, зручний у користуванні. Пацієнта не потрібно піднімати, зайвий раз рухати. Йому достатньо просто стати на підніжку, а далі автоматика зробить все необхідне. Учитывая тяжесть наших пациентов, аппарат снимает с них нагрузку физическую, то есть максимально мы упрощаем исследование для пациента. Для сотрудников уменьшается лучевая нагрузка, потому что мы в защищенном помещении и можем проводить исследование как бы дистанционно. Новорічний подарунок отримало опікове відділення міської лікарні номер 3. Медики, які не тільки лікують опіки, а й займаються відновлювальною хірургією, отримали дерматом, з допомогою якого зрізають здорову шкіру та пересаджують на пошкоджені місця. Ну, апарат є важливим, тому що без нього ми не могли би ті шкірні покриви, які людина втрачає після цього, як попечеться, після опіки, вони заміщаються, з другого місця беруться і пересаджуються на ті місця, які згорівши. Також ним можна так звану робити операцію, оперативне втручання на кректомію, тобто знімати ті пошкоджені тканини, які згорівши, або струп чорний, і на це місце, допустимо, пересаджувати теж шкіру. Диск дерматому регулюється, тож шари шкіри можна знімати різної товщини, а це менше міліметра. Використовують його і для допомоги людям з трофічною виразкою обмороженням. Там, де під час оперативного втручання і лікування потрібна пересадка шкіри. Під час зйомки один з апаратів якраз використовувався на операції. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Далі зведення зі сходу країни. Два військовослужбовці поранені. Ворог і надалі провокує українських військових на відкриття вогню у відповідь. Проте наші на провокацію не піддаються. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Впродовж минулої доби російсько-окупаційні війська здійснили 4 прицільні обстріли позицій Збройних сил України. Усі порушення режиму перемир'я відбулися на Донецькому напрямку. На Приазов'ї за світлої передоби бойовики провокували українських воїнів до бойових протистоянь поблизу Водяного. Тут противник спочатку з великокаліберних кулеметів обстріляв наші оборонні укріплення з непідконтрольної українському уряду Саханки, а згодом вів вогонь з гранатометів і стрілецької зброї з тимчасово окупованої Ужівки. Зранку 28 грудня у Миколаєві на вулиці Індустріальна потяг зіткнувся з автомобілем КАМАЗ. Як стало відомо, водій вантажівки намагався перескочити залізничний переїзд на червоне світло. Як наслідок, на коліях потяг протаранив автомобіль. Чоловік, що кермував автомобілем, не постраждав, але його транспортний засіб отримав механічні пошкодження. Водій, виїжджаючи з прилеглої території, з території підприємства, не впевнився в безпеці маневру, почав переїжджати переїзд залізнодорожний. На водія вантажного автомобіля КАМАЗ складено адмінпротокол за статтею 124, це порушення правил дорожнього руху, що спричинило дорожньо-транспортну пригоду. Далі буде вирішувати суд. На сморід у під'їзді, який не припиняється від вересня, нарікають мешканці Миколаївської багатоповерхівки. Комунальники про проблему знають та навіть виїжджали на місце. Утім, результатів немає. В ситуації розбиралася Наталя Приходько. Це у вас і в квартирі такий запах? Так.
Я сам говорю, я не то, що я брешу. Я от утром встаю, от, коли ще морозів немає, я відкриваю, не повністю відкриваю вікно, а так відкриваю. І в мене десь на півдня воно відкрите. Любові Михайлівні 68 років, вона проживає у квартирі на другому поверсі. З неприємним запахом пенсіонерка бореться самотужки, втім терпіти вже не сила. У під'їзді відчутний сморід і знаходитись тут більше 5 хвилин просто неможливо. Це типовий миколаївський багатоквартирний будинок. Тут 10 поверхів, є 3 під'їзди, в кожному 36 квартир. Здали в експлуатацію у 1996 році. Проблеми з каналізацією з'явилися від вересня. Взагалі, звісно, ужас, дихати нечим. Нам та ще там ми наверху ще кое-як, а нижні етажі взагалі і двері відкривають, і вікна, тому що ну, очень-очень неприятні запахи. Ми гроші платимо справно, у нас задовженості немає, а грошей на ремонт теж, оказывается, немає. І сказали, що да, смету розробляють, все роблять, але до сих пор ніхто нічого не робить. Пан Юрій також проживає в цьому будинку. Показує нам підвальне приміщення. Прям смотрите, як в фільмі «Сталкер». Це ваш підвал. Де вас затаплює цю пункт каналізації? Чувствуете запах? Усилюється. Чоловік не стримує емоцій, адже чи не щодня на власні очі бачить наслідки підтоплення стічними каналізаційними водами. Що відбувається з фундаментом зараз? Здесь болото, натуральне болото. Это ж не первый день и не первый месяц. Соответственно, здесь уже эта влага попала в фундамент. Она ж размывает, разрушает фундамент. Дом имеет 10 этажей. Давайте делать выводы, к чему это может привести. Серед тих, хто дихає цілодобовим смородом, і пенсіонери, і маленькі діти. У меня 2 недели доченьки, и вот с ней на улицу практически не выхожу, потому что ну куда дышать этим же, совсем не гигиенично, не комфортно. Надеемся, что все-таки найдутся люди, которые все-таки займутся, ума хватит. У самих, наверное, дети тоже есть. Люди вже написали листа до ЖЕКу, який утримує будинок. Втім, відповідь просто шокувала. Коштів на поточний ремонт не передбачено. А капітально полагодити каналізаційні труби обіцяють у 2018 році. У нас ні техніки, ні, ні людей з землекопів. І він на великому розстоянні, метрів там 15 від під'їзду. Під великим крильцем високим знаходиться. Ну ніяк ми це не зможемо зробити. Випуск – це значить труба під землею. Понимаете, дали нам подрядчика, он пришел, посмотрел, это очень затратно, но почему-то он отказался, я не знаю. Тож люди на грані відчаю. Після новорічних свят, якщо не отримають чіткої відповіді від комунальників, підуть на радикальні міри. Вот как бы Любовь Михайловна, она у нас руководитель боевого крыла вот, нашей мощной организации. Вот. Я, в принципе, я вам скажу, я не шучу, я вот еле сдерживаю ее. Она говорит, я там бутылочку-то наберу в подвале того, что... И буду каждый день ходить и выливать это под дверь начальнику ЖКХ. У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради про проблему у будинку за адресою Потьомкінська, 17, чули. Ця багатоповерхівка вже внесена в річний план капітальних ремонтів. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Від організації наметового молодіжного табору до благодійних акцій та балів у Миколаєві молодь відзвітувала про свої волонтерські досягнення за рік. Захід відбувся у неофіційному форматі. Софія Дубова займається громадською діяльністю вже 3 роки. За цей час під керівництвом дівчини втілили зо півсотні проєктів. Найбільшою гордістю, вважає Софія, є благодійний аукціон зустрічей. Його влаштували напередодні Дня Святого Миколая. Відтак вдалося назбирати 72 тисячі гривень. На ці кошти закупили солодкі подарунки для пацієнтів обласної дитячої лікарні, а також передали медикам необхідний інвентар. Ягда – це був найуспішніший благодійний проєкт від нашої організації у даному році та, можливо, за навіть декілька минулих років, що ми змогли зібрати велику суму та змогли допомогти навіть не одній лікарні, а 2 лікарням та влаштувати дітям свято. Серед інших найуспішніших молодіжних проєктів – всеукраїнська школа зі здійснення місцевого самоврядування. У жовтні до Миколаєва з'їхалися понад 50 студентів з різних українських вишів.
Ми цим дуже пишаємось, тому що наші учасники мали змогу як почути про місцеве самоврядування, про його витоки, про нововведення, які здійснюються в місцевому самоврядуванні, так і на другий день мали змогу змоделювати сесію міської ради. Ще один захід, який ініціювала миколаївська молодь – це участь у всеукраїнському марафоні «Напиши лист, зміни життя». Мета – підтримати правозахисників з різних куточків світу, чиї діяльності перешкоджають політичні сили. Збір підписів тривав протягом тижня. За цей час вдалося назбирати 753. Взагалі у 2017 році було реалізовано 33 проєкта, які запропонували громадські молодіжні організації. З міського бюджету на них витратили 426 тисяч гривень. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І на даний час це всі новини, які ми встигаємо повідомити. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. О 19-й розповім набагато більше. Лишайтеся з нами.